почти 50 тысяч долларов, наркотики и патроны. Все это добро было изъято у сотрудника СБУ, пойманного на взятке. Об этом рассказал глава НАБУ Артем Сытник. Деньги представитель спецслужбы требовал от людей, которые незаконно получили вид на жительство в Украине. По мнению Сытника, это задержание поясняет, почему один из департаментов СБУ пытался сорвать операцию антикоррупционного бюро в отношении чиновников миграционной службы. І замість того, щоб перетягнути до відповідальності, можливої відповідальності працівників міграційної служби, які причетні до виготовлення цих фейкових документів, особа брала по 3 тисячі доларів з кожної особи, яка на підставі фейкових документів проживає на території України. Всього було спочатку передано 11,5 тисяч доларів, вчора було передано другий транш 36 тисяч доларів, і особа була затримана.